Із кримчанином, громадським активістом, колишнім політв'язнем Кремля Геннадієм Афанасьєвим попрощалася у столиці. Він загинув 18 грудня на Луганщині, захищаючи Україну від окупантів. На церемонію прощання, крім родичів, друзів і близьких, прийшли представники кримсько-татарського народу, політичні діячі, а також його бойові побратими. Яким навічно запам'ятався українцям Геннадій Афанасьєв, Юрій Пугач розповість. У Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі зібралося кілька сотень людей. Воєнні побратими, друзі та родина прощаються з громадським активістом, військовим та колишнім політв'язнем Кремля Геннадієм Афанасьєвим. Я його запам'ятав дуже хороброю людиною, котра почала, можна сказати, боротися з Росією одним з перших. Це він робив ще в Криму. Він з перших днів окупації Криму оказував сопротивлення вже тоді, в 14-му році. Геннадій Афанасьєв – уродженець Сімферополя. Коли півострів окупувала Росія, не міг лишатися осторонь. Він був активістом громадянського спротиву. Прийшли по місту на 8 березня 10 тисяч українців. Ні, а потім стільки ж ми вивели на день народження Тараса Григоровича Шевченка. 10 тисяч. Це ніколи не було. Щоб безкоштовно, без влади люди виходили, просто виходили висловити свою думку. Окупаційна влада почала полювання на незручних проукраїнських активістів. 9 травня 2014 року Афанасьєва затримали на одній із вулиць Сімферополя. За версією слідства, він разом з Олегом Сенцовим, Олександром Кольченком та Олексієм Чернієм був членом диверсійно-терористичної групи, яка буцімто готувала низку терактів на території півострова. Зокрема, підпал будівлі російської громади Криму та місцевого відділення партії «Єдина Росія». А ще нібито хотіли зазіхнути на святе і підірвати пам'ятник Леніну на вокзальній площі Сімферополя. Вирок кремлівського судилища за це – 7 років колонії суворого режиму. Після того на російському пропагандистському телебаченні вийшла серія сюжетів, у яких Афанасьєв буцімто пішов на угоду зі слідством, зізнався у підготовці терактів і назвав Сенцова лідером угруповання. Та у липні 15-го Афанасьєв шокував зізнанням. Виступаючи на суді у справі Сенцова і Кольченка як свідок обвинувачення, він відмовився від усіх попередніх свідчень та заявив, що їх видерли у нього силою. Всі мої показання рані були дані по приводу. Проти себе оказується показання. У суді в Москві сказав, що ті всі свідчення, які він давав, вибили в полоні після того, як його катували. І він на суді відмовився від цього чого. Тоді я запам'ятав, думаю, яка юна та смілива людина, що він не побоявся в Росії встати і сказати це в суді. Після того Афанасьєву намагалися нав'язати російське громадянство. Я є громадянин України, і усякі спроби нав'язати мені російське громадянство є проти моєї волі. А у 16-му адвокат Афанасьєва повідомив, що у його підзахисного зараження крові, яке він отримав під час етапування в колонію у Сиктивкарі. Ліків українцю тюремники не видавали. Він витримав купу знущань в полоні, він витримав, він зрадив Україну. У червні 16-го Геннадія Афанасьєва разом зі ще одним політв'язнем Юрієм Солошенком обміняли на двох сепаратистів і повернули додому. Я дякую дійсно сильній українській владі та особисто нашому президенту, що Україна та українці та увесь світ борються за кожного нашого громадянина. Я дуже рада, що у мене син зі мною сьогодні. Нарешті ми можемо заявити, єс, ми це зробили. Так нам вдалося. Так ми будемо робити до тих пір, поки кожен останній українець не буде визволений з заручників. Як це відбувається, я трошки знаю. Він пройшов справжній шлях. Справжній шлях гідної і достойної людини. І продовжив його вже на війні з рашистами. 24 лютого, у перші години повномасштабного вторгнення РФ, він пішов до військкомату і записався до лав ЗСУ. 18 грудня Геннадій Афанасьєв загинув у бою на Луганщині під Білогорівкою. Він погиб, будучи, знаходясь на самих передових позиціях захисту України. Порядка 10 місяців був на передньому краю оборони, без ротації. От яким він був в бою. Дуже стійка людина, дуже хоробра.
і людина, котра більш за все ненавиділа русню. Я впевнений, що перед смертю Геннадій забрав купу життів ворогів. Як добре те, що смерті не боюся. І не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько наклонюся, прочуті недовідових верст, що жив, любив, і не набрався скверті, ненависті, пропльону кається. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся в житті. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.